подобных ситуациях мужчина может для женщины генерировать до 120 отмазок в секунду. А сейчас представьте себе, мужчина ну реально расслабился. И его на горячем поймали. Ты не видишь соли, что я Анджелина Джоли. Мне не надо напрягаться. Любий, привіт. А що ти тут робиш? Тут? Да. А ти що тут робиш? А я прийшла подивитися, куди це ти ходиш довгими зимовими вечорами. Хочу сюди подивитися, де дівчата гарно танцюють, висока пластика. Опач. Пластика. Пластика. Так? Господи, чого це вони всі такі худі та нещасні? Це їх що, ніхто там не годує в вашому клубі чи що? Та у мене курка гриль виглядає сексуальніше. Ну, і чого вона так вертиться біля того пілона, глянь? Так, Маріно, ти ж сама знаєш. Хочеш жити, умій вертеться. А, я думаю, що він біля стінки четвертого під'їзду все время вертиться. Та ми два рази мусор виносили разом, ти зразу вертиться. Конечно. Нічого не вертишся. Так, коротше, що, йдем? Та яке йдем? Добре, що прийшла. Дай 2 гривні. На що? Ну, тут така традиція, треба дівчатам за трусики 2 гривні запихати. А, на 10, а то люди скажуть, що ми жадні. Ну, Господи Боже. Оце ходять вони сюди? Дома що у вас? Жінок нема чи що? Ну, Марін, ну як тобі пояснити? Ну, а що ти більше любиш, магазин чи базар? Ну, базар, звичайно. А чого? А там вибір більше. О! Можна полапати, помацати. Тут така сама фігня. Ой, Господи. Ну, а скільки ж тут вхід, ти мені скажи? Та символічний вхід. Скільки то вхід? 100 гривень. О, якби ти мені давав 100 гривень, я б тобі такий стрип-тіз танцювала, щоб було мало місця. Маріна, я тобі всю зарплату віддаю. І ти мені максимум борщ танцюєш. А тобі не подобається? Борщ хороший. Ти глянь, ой, якийсь мужчина. Цій дівчинці $100 в труси запихнув, і вона його повела в якусь кабіну. Куди завела? Марін, це називається приват. Приват? Приват. А, приватбанк. Пішла валюту міняти. Ні? Марін, вона кредитор. Пішла його заганяти в боргову яму. Ой, це така біда у всіх мужиків після 40, проблема з іпотекою. А вон глянь, як вона вертиться, крутиться. Точно студентка ветеринарної академії. Марін, ну звідки ти знаєш, у нас ветеринарна академія? Подивись, у неї на поясниці бабочка. Точно готується стати ветеринаром. Да. Може і так. Добре, не буду тебе діставати питаннями, звідки ти знаєш, якщо ти купиш мені такі самі стрінги, як і в неї. Та на що мені стрінги? У мене в гаражі трос від москвича лежить. Я тобі такі стрінги зроблю, всі обзавидуються. Уважаемые господа, сейчас на этой сцене жрица мужских фантазий, неподражаемая Марго! Ну все, я пошла работать. Мужчина, 10 гривень мені теж засунете, щоб люди не казали, що ми з вами скупі. А, я